Добрий день. Хочу слідуючу тезу 192. Я перед тим більше про спільну думку. Але щоб сформувати спільну думку, спочатку треба сформувати спільне сприйняття. Тому я хочу деякі гіпотези вам озвучити, ну і деяку інформацію дати, щоб ви розуміли, що відбувається. Ну, якщо взяти, що саме щільний – це ефір, менш щільний – це непроявлений світ, ну, а ще менш щільний – це проявлений світ. Ну, фактично, три світи, як у шкіфі було. Я десь відео виставляв там на прикладі живоди, що є ось скеля, у скелі є порожнина, і в цій порожнині кристали там теж аметиста, чи хрусталю, чи ще щось. Ну, це приблизно модель наша. Якщо є ефір, він дуже щільний, ну, або темна матерія, її неможливо дослідити, тому вона вважається темною. От вона там проявляється, тут різні дані пишуть, 11% проявленої світлої матерії, інші там, ну, не так важливо вже. От якраз ми оцей проявлене світло, цей розріджений простір, де ми знаходимося. Ну, ось, сприймайте це як гіпотезу. От в деяких релігіях ви пам'ятаєте, що от душі знаходяться і в каменях, і в деревах, і скрізь. Да, воно, в принципі, так і є. Що таке душа? Це програма. Коли вона йде на реалізацію, вона ще додається і там програма, що саме робить, і вона через емоції виконує своє призначення в тілі. Бо без тіла вона тільки теоретично, якби розуміє, що можна отримати результат. Результат отримується тільки в тілі, емоціональний, можна назвати. Ті душі, які не виконали повністю своє завдання, вони повертаються в неправильний світ, більш щільний, ну як флешка. Фактично, вони, якби виконали повністю завдання, їхня далі б вони були не потрібні. Так як вони не повністю виконали, от такі залишки залишаються. От коли ми попадаємо десь на природу, ми починаємо сприйняти голограми. Точніше, ну хто як голограму сприймає там привиди, а хто сприймає оце випромінювання, ну якби душ непроявленого світу, переводить чи в голоси. Да, з ними можна спілкуватися, тому що це ті самі програми, і людина може вивести собі, ну, для зручної форми спілкування. Хтось може бачити привидів, хтось може чути, хтось може спілкуватися. Чому я знову ж знімаю тут в лісі, серед курганів, вон там офісна ялина за спиною, вже не перший раз, тому що місце просто тут таке, тут. Ну, пов'язано з пращурами. Всі оці кургани, вони ж не просто так. От ви і бачите, виходить, проявлення якісь неправильного світу. Ну, або світу мертвих. Кому як подобається. Фактично, зараз відбувається, якби, форматування Вінчестера. А Вінчестер це включає як непроявлену частину, ну, жорсткий диск чи SSD диск, більше SSD диск, де перебуває вся база даних всіх душ, які повернулися недовиконані, і ті, які готуються йти на втілення. Ну і відповідно проявлений світ, де душі вже втілені в тіла, і оця вся система зараз переформатовується. Але проблема в тому, що люди не можуть сприймати цей простір. У них не закладені механізми сприйняття. Ну, що ми можемо? Очима щось побачити, щось почути, якісь запахи. Ну, можемо ще полизати щось. Ну, фактично, ті 5 каналів, які людина отримала, то чим це регулюється все умом. Відповідно, це майже нічого. А той дійсний простір люди не чують, вони не відчувають.
Ну от, я багато років займався тим, що проявились ті люди, які починають відчувати неправильний світ. Фактично, які починають відчувати оцей новий простір. Ну, як свого часу там про іспанців кажуть, що вони як припливли, аборигени не бачили кораблів, тільки шаман. Ну, коли шаман пояснив аборигенам, що таке кораблі, вони почали їх бачити. Ну, тут наподобі цього. Фактично, частина людей змогли війти в резонанс через мікрофлору, і в них дійсно відключався ум, вони дійсно спілкувалися, фактично телепатичний зв'язок, але далі воно не рухалося. Тому що це початок розуміння, але ще не повне розуміння. І давати ту інформацію, яка доступна через, так би мовити, колективний розум клітин, людям рано було. Тому воно далі нікуди не рухалося. Да, оці стани ловили. Дехто навіть у віруса того сказали, що ум не працює і не можна отримати сексуальне задоволення через рецептори. Це вони звалили на хворобу. Дійсно, це не хвороба, це новий алгоритм іде. Вмієте, тут простір багатошаровий, іде сприйняття, ну не так, як ми сприймаємо все. Ну, спочатку іде сприйняття. Ну, от як ви закрите очі, сядьте десь, ну, навіть в лісі тут. От щось ви чуєте, щось уявляєте. А що воно навкруги, точно ви не можете змоделювати. Ну, там почули, що людина є. Фактично, ви настроїлись на людину. І от початок іде якраз настройка людей один на одного. Без того, що якусь тат чіплять, а просто людина відчуває людину. Це перший рівень. Тоді вже починається далі поглиблення взаємовідносин між цими людьми. А спочатку просто люди. Людина відчуває людину. Не людину вона не відчуває. Ну як вона відчуває, що це не людина. Відповідно, тільки з людьми формується спільна думка. Тобто тут. Гроші заробляють під час війни. Гривень за бесідку посидять, ну а за це я не знаю скільки. Ну, кожного своя війна. Хтось воює, хтось наживається. Ну, це таке діло. То не так важливо. Недовго їм залишилось. Простір змінюється. Ну, фактично, чому відключається ум? Тому що ум, він шаблони накладає на все. По уму ви будете сприймати там чоловіків, жінок, а спочатку нема, є просто людина, без всякої статі. Тому ум не включається. Ви обходитесь, ви сприймаєте один одного без включення ума. Там позаминуле відео, там деякі жінки образились, що я там дещо. Фактично, це просто різний алгоритм підключення вашого ума. Різні частини ума підключаються по різним програмам. Оцим відрізняється чоловічий і жіночий ум, ну, вірніше, робота його. Так що я нікого не хотів образити, я просто, щоб ви замислились. Тому що воно без різниці. Просто алгоритм закладений такий, що спочатку обробляється в одному секторі мозку, потім іншому, і воно дає такий результат. Якщо протилежне буде, воно дасть інший результат. Ну і таким чином ділиться то чоловіче, то жіноче мислення. А фактично це людина може переключати. Ну от вона це може переключати, коли вона це зрозуміє. От коли ум відключений, і ви починаєте взаємодіяти з іншими людьми на рівні фактично телепатичному, ви сприймаєте людину. А в якому стані ваш ум повинен працювати, ви саме включаєте, чи чоловічий, чи жіночий. Залежно, чи з ким ви спілкуєтеся, які завдання вам треба виконати. Так що перше це складнощі сприйняття в новому простору. Тому що
каналів тут дуже багато. А фактично люди блоковані від їхнього сприйняття. В першу чергу умом. Відповідно, усі ці негаразди, що створюють, вони якраз для того, щоб частина людей, не знайшовши відповіді в шаблонах ума, пробували вийти на відчуття. А на відчуттях, ну, от я аналізував, як відбувається поєднання людей, ну, такий колективний ум, мікрофлорний, я маю на увазі. Спочатку все рівно повинна бути основа природня. Тільки на природі, коли входиш в гармонію з природою, починає відключатися ум і підключатися якраз канали оці мікрофлорні. Причому воно не з першого разу буває. Кілька разів треба було людей возити в інші місця, щоб вони входили в резонанс, і в них відкривалися оці додаткові канали, щоб вони почали на відчуттях сприймати. Не умом, а тими 5 каналами, а на відчуттях. І щоб вони розширили собі канали сприйняття, щоб могли сприймати оцей новий простір, який відкривається. Він не новий. Він новий для зашорених людей. Ті, що живуть на відчуттях, вони можуть сприймати його. Але знову ж, тут же кількість грає роль. Якщо невелика кількість сприймає простір, цей колективний ум ще не впливає, чи розум не впливає на ситуацію, на матрицю. Тут повинна бути кількість якась людей, які зможуть сприйняти цей природний простір і, відповідно, створити спільну думку, яка вже вплине на матрицю свідомості і призведе до спільної дії якоїсь, на отримання якогось результату. Ще хочу дещо тут пояснити щодо подій. Ну, багато людей не можуть зрозуміти, чому німці так себе ведуть з Росією, там вась-вась. І зараз там теж дивуються. А там нічого дивуватися, тому що була програма об'єднання білої раси. В цій програмі були задіяні фахівці АННРБ, СС і НКВД. Фактично, я не буду влазити ці деталі, ці назви на німецькій мові. Фактично, Четвертий рейх і Велична Русь є суть одна. Фактично, була єдина програма, якщо вона не була реалізована свого часу в Германії, коли Карл Хаусхофер, геополітик, пропонував об'єднатися з Росією, Індією, Японією, але ми без Китаю, то тоді не пішли цим шляхом. Ну і потім було закладене підвалини для створення слідуючого об'єднання білої раси. І цим об'єднанням якраз повинна стати оцей не Радянський Союз-2, а фактично Четвертий Рейх або Велична Русь. І оце, що на 22 число грудня цього року, це завершення закриття єврейської програми Радянський Союз-1. І, як багато думають, відкриття нової програми Четвертого Рейха чи Величної Русі, що є суть одна. В дійсності воно не так. От мені зателефонували сьогодні, задали запитання по одному місцю. Там, де на Нербе 3 роки працював на курганах. Там село Лисянка чи якось Черкаської області, ну, центр України. Що воно там таке вони? Чому так зараз архіви розкрили? І євреям треба на 30 грудня знати чіткі GPS-координати цих курганів, на яких працювала на Нербе. Фактично, це закладання замість 4-го рейха і Величної Русі закладення Небесного Єрусалима. Ну, воно там не один рік закладалося, це еграрна вся система. Ну, якщо ви знаєте, у євреїв є свято, коли вони спалюють свічки. 9 родів, які об'єднав Ханку брат. Це перед Новим роком, як це свято відбувається. Називається воно Хан-Ука. Це Хан у душі. І от ці 9 свічок вони спалюють. І от, виходить, в якому там році вони почали, я не знаю, бо там не один рік.
закладається ця програма. Фактично спалюючи свічки оцих родів дев'яти, вони пішли далі. Їм треба 12 родів Германаріха. У 14-му році до мене приїжджав представник від Ананербе. Ми з ним спілкувалися, кілька разів приїжджав. Багато з ним спілкувалися, на острові був. Він 3 дні переварював, чому саме Україна очолить оце об'єднання білої раси. Йому не зразу це вдалося. Але через 3 дні він зрозумів, що дійсно це так. І тоді я показав йому могилу Германаріха. Судячи з усього, Ананербе на цих курганах, я не знаю, хто там похований. Я ніколи не був в цій Лисянці, але раз 3 роки працювали окультиста Ананербе, то не просто так. Фактично їм точка прив'язки егрегора треба. Так от, точка прив'язки егрегора Германаріха вони не змогли тоді знайти. Хоч тут 2 роки працювали Ананербе в нас. В Дніпрі, в Рибальському, і на острові працювали, в Старих Кодаках. А тут, виходить, точка вже є. Дійсна точка. Якраз могила Германаріха. Відповідно, богоборні хочуть підміну зробити. Якщо взяти, подивитися спалення свічок в цьому році, воно починається з 18 числа. От 9 свічок, виходить. 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26. Це Ханука. Далі в нас іде 27, 28, 29. От 12 родів. 29 числа це спалення виходить всіх родів, які зміг білої раси, яких об'єднав Германаріх. 30 числа, чому євреї будуть робити ритуал, але вже на створення Небесного Єрусалима. Підміну роблять, я вже казав про підміну. Замість 4-го рейха і Величної Русі, що є суть одна, вони роблять підміну на Небесний Єрусалим. І це буде 30-го числа 22-го року. Фактично, Радянського Союзу 2 ніякого не буде. Буде Небесний Єрусалим. І в цьому напрямку вони працюють. Вони працюють постійно і все прораховують. І тому й досягають результату, що вони довблять камінь не силою, а частим падінням. Вони постійно довбають і досягають результату. Чому зараз так вийшло? Я вже про ритуальний меч Ананербе казав, що коли він попав в 96-му році в Пітер, Путін тоді став, попав в Москву, став керівником. А це меч Армагеддона, фактично меч Антихриста. Фактично, егрегоріальні ці сценарії, вони вплинули. Тому в нього амбіції з'явилися на світе господство. Тому що це працює егрегор. І він у ньому себе відчуває цим Антихристом. Відповідно, на завдання ставлять йому жерці богобрані. Чому він і пішов на Україну, щоб знищити тих, навколо кого зберуться вся біла раса. Відбудеться відродження білої раси. Ну, це все. Чому важливо усвідомлення, а не створення спільної думки? Тому що якщо ви це усвідомлюєте, та ще й колективно, воно вже нейтралізує частково ці сценарії богообраних. Ви розумієте, чому це відбувається, і чому вони підміну роблять, і коли, і з чим це пов'язано, і дати оці, і все. Що вони там вже хочуть робити 30-го, я не знаю. Я не дуже в їхніх колективних цих молитвах розбирав, але воно і не важливо витрачати. Бо це все егрегоріальні речі, а зараз речі йдуть набагато серйозніше. Так що спробуйте замислитися щодо того, що я вам озвучив. Те, що почало дещо тут в серпні, відбуватися, ну, як наче позитивного у війні. Ну, ви пам'ятаєте, що ще пару місяців тому через новини накачували все, що в серпні все зміниться. Ну, те, що змінилося, да. І Крим хтось обстріляв, і ще, якби на позитив. Ну, знову, це
людей залучають все більше до гри. Щоб вони не замислились, потягайте, що тільки що це звучить. Про як можна думати про якісь ананерби, про якісь свічки, коли тут завтра обіцяють холод, бо опалення не буде, і голод. А ви самі розумієте, хоча багато і озвучую таких речей, що це негативна енергетика. Але я озвучую не того, що мені подобається негативне, просто ви розуміли, що коли ви думаєте про ці всі речі, в першу чергу поєднання з війною, що ви перебуваєте на негативному спектрі випромінювання. Відповідно, і думки приходять відповідні в цьому спектрі випромінювання. Так що спробуйте, коли ви на перспективу щось думаєте, ну, в цей момент забудьте. І про голод, і про холод, і про війну, і багато про чого, те, що дає негатив. Настройтеся на щось позитивне, на щось природнє. Підіть на природу і в цих умовах спробуйте генерувати якусь думку. Прийняти, точніше, думку. Проявіть в собі цю думку. Зараз дуже буде допомагати той же самий неприємний світ. Тому що неприємний світ, вони ж теж зацікавлені завершити ці програми недовиконані. Ну, тому будуть виникати і привиди, ви будете чути, коли з вами дерева розмовляють, і камені розмовляють, і вода розмовляє. Це просто від дзеркалення йде голограм. Колись існуючих, ну, точніше, вони існують і зараз, ці програми, вони не стерті. Бо вони не завершені. І от в вигляді заготовок, фактично вони перебувають, ну, як на флешки, ну, як у скелі, вважаєте. Ну, а ви можете відчути їх і зняти інформацію, яку вони вам дають. Так що все набагато цікавіше, чим більше з вас думає. Але і важкувато, вам скажу. Тому що я коли почали в тому році проявлятися ті люди, які цей простір починають зчитувати, які можуть взаємодіяти без підключення ума, у мене дійсно з'явилася ейфорія, що все буде нормально. А на якомусь етапі я зрозумів, що йде блокування. Фактично, от йде зйом інформації з форму цього колективного розуму клітин, а тут раз і все, і відключення йде. Ну, через сон. Я не міг тоді збагнути, чому. А далі я не міг рухатися, тому що фактично те, чого треба досягти, я б на той момент досяг. Такі люди з'явилися. І якщо вони починають знімати, вони вже, виходить, дають приклад для інших людей. Фактично, це механізм запущений. І люди починають в матриці знімати потрібну інформацію і потихеньку переходять в хвильову взаємодію. Флорну хвильову взаємодію. Ну і відповідно те, що зараз відбувається. Чому у лютому тоді скільки до мене людей прийшло та й пізніше? Тому що це вже працює взаємодія хвильова. Вже не треба ніякої контактної взаємодії, якоїсь мікрофлори, а вже працює хвильова. Ну і відповідно по мірі збільшення людей, посилення, простір як проявляється? Чим більше людей неприємний цей простір розуміють ефір, тим більше фактично воно проявляється. У вас виникають думки, які дозволяють щось зрозуміти далі. Ну, а поки мало людей, ну, то хтось щось зрозумів, ну, і все, от воно не рухається. А по мірі збільшення людей, це більше і більше йде інформації. Тому що простір непроявлений, він дуже багатогранний. Проявлений простір – це частинка дуже невелика проявленого ефіра. Відповідно, неправильний простір – це більша частина, тому що це якби перехід від щільного, максимально щільного ефіра до розрідженого ефіра, ну, фактично, це нашого простору. Тому кожна людина, яка це може усвідомити, вона посилює сприйняття і для інших людей. Ну, мабуть, і достатньо тут. Тем я багато підняв, пробуйте замислитися. Все буде добре. Ну, хочу ще добавку зробити щодо проєктів Четвертого Рейха. Чим воно відрізняється від того, що
зараз відбувається. Видите, коли ННРБ з НКВД готували той проєкт, зрозуміло, хто стояв за ними. Ті самі жерці богооборонних. Відповідно, вони їх використали, вони їх фінансували. І на той момент вони знали, що їм треба замінити програму Радянського Союзу на іншу програму. І вони його, цей проєкт, запустили. Але щоб запустити такий проєкт, треба було до чогось його підключити. Ну чому зараз ті самі равіни, ті лисянки, обряди там по 10 чоловік роблять на тих курганах? Тому що це григоріальна річ, і відповідно треба було до чогось прив'язатися. Такою прив'язкою для німців, у всякому випадку, був Германаріх. Герман Рекс, Арес, Арей, як його називали, або Германаріх. Ну, Арес Арей потім став богом уже війни. А фактично, це те суспільство, яке було білої раси, ще об'єднане тоді. Алло, відео немає. Після того вже почалося руйнатися. Фактично, воно їм потрібно було. Фігура Германаріха як точка підключки. Ну, а точка підключки – місце, де його могила. А ННРБ не змогло знайти тоді, тому що могила – це просто камінь. І інформацію ніхто не надав. Те, що вони досліди робили 2 роки, вони могили відкривали, але могилу вони навіть тіла не знайшли, хоча вона теж тут знаходиться. Тому що їм не дав ніхто інформацію. Відповідно, коли в 2014 році від ННРБ приїхав чоловік, я його повів на могилу Германаріха, він аж плакав там, і от тіліпало добряче. Фактично вони отримали, і він не зрозумів, правда, через 3 дні, чому саме Україна буде об'єднувати білу расу. Коли він всі факти склав, це розумна людина, мого віку, практично йому багато не треба було і пояснювати, тому що він набагато більше інформації мав, те, що з ННРБ пов'язано, чим я. Відповідно, тут нема питання, чим кращий проєкт Четвертого рейха Величної Русі від проєкту об'єднаної білої раси, фактично на базі України. Тому що той проєкт не життєздатний, то весь штучно створений григоріальний проєкт. А тут, виходить, це еволюційна річ створення нового етноса на базі білої раси, якраз в метрополії на Україні. Це різні речі. Григоріальна програма – це одне. Це створена людьми і підтримується вірою людей в це. А це природня програма. Так що вони не можуть бути їх ніяк порівнювати. Це зовсім різні речі. Ну, зрозуміло, що богообрані той проєкт штовхають. Відповідно, німці там про свій Четвертий рейх, тільки разом з Росією. Ну, зрозуміло, які німці. Та на НРБ приїжджав, вони фактично, розуміючи, німці розуміють, що все йде нормально. Об'єднання все рівно буде навкруги України. Ну, а ті, що богообраних слухають, ну, то вже їхні проблеми. Хай того ряженого антихриста ще слухають, який з ритуальним мечем, можливо, колись і вийде. Нічого в них не вийде. Що час уже завершився. І Небесний Єрусалим не знаходиться в проявному світі. Він знаходиться в непроявному світі. Недаром там Лайтман каже, будьте душею. Ну, фактично, будьте нереалізованою душею, і ви попадете якраз неправний світ, або світ мертвих. А якщо ви реалізуєтесь, хто сказав, що не можна жити більше, ніж зараз люди живуть? Якщо ви будете усвідомлювати, то вам матриця може додати, скільки життя, поки ви будете корисні. Так що все тут досить непросто, з одного боку, а з другого боку все дуже просто. Так що ніякого Четвертого рейха і Величної Русі путінської не буде. То все ілюзія. Воно створено на пустому місці. За рахунок
віри у дурманених людей. Ну, да, тих людей, які не реалізували себе в 40-ві роки, ті, що вірили в Третій Рейх. Ну, там я не буду вас там довго пояснювати, як створюються всі ці речі. Але альтернативи тут нема. Або об'єднання білої раси йде на теренах колишнього Трипілля, або практично йде зачистка, і об'єднання потім відбудеться, ну, вже незначної частини людей. Так що, третього не дано. Так що ніякого небесного Русалима на Україні не буде. Як вони не пнуться своїми ідеями, як вони не мріють знищити українців, підмінити євреями, і на будинки набудували, це все їхні ілюзії. Ну, не проявиться, не реалізується. Так що все буде добре. Ну, мабуть, і достатньо. Подумайте про це ще.